Наш чрево может учить пусть танк. Знаєте, недолугі, над яким сміялися, жалюгідні недолугі. І це вклалося досить міцно в голови багатьох поколінь радянських людей. Взагалі, там... Роман, ось же нове серце до тебе рветься. А серце Зої втрати. Гарна погода, гарний квіточий травень, шукаю, людяні, незламні, витривалі, а і такі світлі, добрі, гарні люди, худі. Я рекомендую вам виходити гуляти, я рекомендую вам запланувати наступні вихідні, або якісь ваші особисті вихідні. Це захворювання пов'язане зі спазмом судин головного мозку. Сьогодні вчені пов'язують мігрень із запаленням в системі трійчастого нерва та вивільненням прозапальних білків, які впливають на тонус судин в бік розширення. Ймовірно, напади мігрені пов'язані з певними тригерами, серед яких стрес, втома, певні продукти.